Не до пари. Як не живи, а лихо не мине. Так уже нам Бог дав, така вже доля наша. Була в мене небога, при мені вона й зросла, бо сиротою зосталась змалечку. Я й батька, і матір її поховала, і оплакала. Я її розуму навчала, і добра її гляділа. У неї була й хата славна, і селидьба, і скрині такі на колесах, що було перехилися, та й дна рукою не достанеш. Живе вона в мене, веселенька собі, а хороша, така чорнобрива, та ясноока, та уста рум'яні, та станочок стрункий. А що весела була, жартівлива, і хазяйка з неї добра, роботяща. Як дійшла вона літ своїх, то я без клопоту хліб їла, вона і зробить усе, і догледить усього, і обміркує все, і хату мені звеселить. Живемо ми отакенькі приязненько собі та любо. Коли разом я помічати стала, що Парася щось сама собі думає та думає. Голосно словця не скаже, весело не засміється, не гляне і змарніла трохи. Мені вона не признається, а я й не питаю. Ходила вона і на вулицю, і на вечорниці. Іде було й скаже: «Тіточко, голубочко, я піду до дівчат, або там куди». А тепер уже випорхне з хати, не питаючи мене. Одного вечора вернулась вона така тиха, а весела, хоче ніби щось мені казати, і не каже: «Що, Парасю, голубонько, що тобі доброго трапилось?» А вона все варується мені сказати, тільки гляне та щервоніє. А я все наполягаю: «Скажи та скажи». Вона встала і говорить тоді: «Я, тіточко мила, я вже хутко заміж піду. Боже тобі поможи, нехай мати Божа щастя талант дає». Питаю, за кого вона думає. За Семена Палія. О, дитино моя, чи то ж до пари кажу? До пари, до любої вподоби, откаже мені гордо. А Семен Палій той був на все село чудний та дивний. Багатир був, а жив, як убогі люди живуть. Він було не придбає, а втеряє ярмаркуючи. Чи він продає, чи він купує, то все не на користь собі. Усякий його шукає, аби хто схотів. Не те, щоб він був так собі, розумна в його голова була, і словом він було впоїть тебе як медом, а проте дивний, якийсь дивний з його чоловік був. Таких людей я й не бачила. Було іноді на його ніби щось найде, лежатиме цілісінький день у городі, наче недужий. Або ніч проблукає по степу, по полю. Хто його знає, що йому? От я й викладаю все теє небозі, а вона, звісно вже, що дівчина не вважає ні на що, полюбивши. Любить, то вже любить. Хоч і знає, що буде недоля, та не боїться, про свою долю байдуже. Радила я, просила, вона плакала, слухаючи. А до Палія Семена
душа її, як той метелик до вогню, не одженеш, не зупиниш. Що мені робити? Не зважилась розлучати, поблагословила. Та й сама радувалась, дивлячись на життя їх, миле та любе. Прийду було до них у гостину, сидять у купці. Що ж то за щасливі, що ж то за хороші? Як я до його придивилась, прилюбилась, моя матінко, то він мені за дитину рідну став. Такий у його погляд був, така мова, така краса, що рідне тобі та й годі. Прибіжить було Парася до мене на хвилиночку. Господи, яка весела, яка щаслива. А що, Парасю? Та добре мені, тіточко, сердечко, добре мені. Любить він мене дуже. І кроку від себе не відпускає, все просить співати. Сідай коло мене, співай мені, пташко, співай. От я й співаю. А він слухає та дивиться мені в вічі. Що то за очі Господь йому дав? А хазяйствечко як, питаю? Та й хазяйствечко нічого тепер. Добре, все добре. Я вже так порядкую, так годжу йому. А він, тіточко, він усе не дає діло робити, їй же Богу. Пораюсь там коло печі або що. А він чого се так довго, Парасю? Та я для тебе, голубе, щоб ти смачніше з'їв. Байдуже, каже мені про те, серденько. Ось іди, сядь коло мене та обійми, та будемо говорити, як у світі жити, як люди живуть у світі. І як почне він, тіточко, розмовляти, то я й позабуваю все, що там розпочала робити і що до чого. Схаменусь, то аж сором, яка з мене господиня. Тепереньки я вже розумніша стала. Пораюсь, мию, шию, а він, дивлюсь, і осмутніє, і похмурий такий стане, і не їсть, і не п'є нічого. А я прошу, та хоч покуштуй, та хоч губою приторкнись. Воно добре, неабияке. Де ж не добре, коли ти своїх ручок доложила, та ще й думок, ніби сміючись із мене говорить. А я його цілувати. Тоді він і знов веселий. Я було радію, слухаючи того її щебетання. Не було й гадки, щоб усе те щастя у велике лихо перевернулося. Хоч Парася вже не вчащає до мене, як перше, та я все думаю, все того, що вона там собі у щасті та в розкоші. Сказано, добре дядькові, то й Бога забув. От якось я зібралась та й пішла до них у неділю. Хата зачинена. Я тоді в садок. І бачу, сидять вони в купці, тільки чогось обойко невеселі. Сидять собі мовчки. А садок у них по горі зеленів аж до самісінької води. Попід садком річка широка в берегах іде, по тім боці жита половіють, чутко млин меле, і чуєш, і бачиш, шумлять і хиляться верби на греблі, і на все благий вітерець тягне. Вони під грушею сидять. Він дивиться кудись далеко, а вона на його. Підходжу, обоє жахнулись. Боже, поможи! Здорові були? Просимо. Вітають. Говорять, а все мені здається, щось не так воно, як перше було. Посиділа я в них, та й додому беруся. Проведи ж мене, Парасю, говорю їй. Вона й пішла мене проводити.
Парасю, кажу, чого се ви такі сьогодні? Що вам таке? А вона, нічого, тіточко, їй же Богу нічого. І не сказала. Так ми й попрощалися. Іду я собі, та все думаю, чого вона така неспокійна стала? Що там у них коїться? А може, думаю, посварилися трохи, то й помиряться мої голуб'ята. І жду я її, жду, а її нема. Хоч коли на роботі й побачу, то на хвилиночку, чому не прийдеш, не одвідаєш? Прийду, тіточко. А сама все не йде, і вбачаю, марніє та й марніє Парася моя. Іду я знов до неї, а зима вже морозами кріпкими укріпила. Приходжу, вона в печі розпалила, а сама сидить на долівці, і голову схилила, і руки опустила. Чи жива, чи не жива? О, побила мою Парасю лихая година, думаю. Парасю, кажу. Тоді вона звелася і стала, блідая й понурая. Скажи мені, дитя моє, скажи свою пригоду. Вона мовчить, та на полум'я дивиться. А я прошу й плачу. Вона все тільки на те полум'я дивиться. І довго я просила, а вона дивилась. А далі, обертаючи до мене голову, чоловік не любить, промовила. Як не любить, Парасю? Бог із тобою. Не любить. Вимовила, та так з душі якось вимовила, що одразу я віри пойняла. Перше любив, тепер не любить. Що ж він? Тебе обижає? Питаю. Може, б'є? Ні, не б'є, не обижає, тільки не любить, не гляне, не пожалує, не всміхнеться. Що це вам сталося, говорю? І сама не знаю, каже, я годила йому, я любила його. Та доля моя такая, може, за що угнівався на тебе? За що? Хіба я не слухаю? Ото було у літі, як сидимо в садку, він мені показує, дивись, яка вода чиста, як очерета гуде, слухай. То я спершу було не дивлюся, не слухаю, не хочу, лучше я тебе поцілую було, кажу йому. Що мені там дивитись? Бачу, він здвигає брови, то я вже потім і прислухалась, і придивлялась, начебто зроду того не бачила, йому навгоду. Знов умер тут отой Лисенко. Та вдова продавала худобу. Я просила його, купи, дешево купиш у неї. А він мені сирітським добром забагатіти хочеш, Парасю. А я йому доводжу, що все одно куплять люди, та не ми. Бачу, що йому слухати те чогось гірко. Я й замовчала собі. Ні, тіточко, я його слухала, та все ж вже мені таке щастя. А тут саме він увійшов у хату, зняв шапку, привітався, а сам гордий та похмурий. Змерз, каже,
як схопиться Парася, домухає на огонь, і кожух його струшує, і в'ється, як горлиця коло його. А він такий хороший. Я й не бачила його, здається, таким. Простяг, гріє руки над полум'ям червоним. А як Парася навернеться на його очі горді та смутні, одвертає од неї очі. Хотіла я щось порадити, сказати, та не сказала нічого. Пішла собі додому. І скільки вже я раз хотіла до них піти, та як згадаю, не піду. Як згадаю, що стояв він, гордий та спокійний такий, матінко, ні, не піду, вже не поможе.